Зараз ми замовили вже підрядні організації, щоб вони виготовили нові таблички з розкладом руху, і десь протягом двох-трьох тижнів на кожній зупинці вже буде висіти розклад руху тролейбусів. А зараз з цим розкладом можна знайомитися на сайті міської ради. Крім того, ми вже роздали ці графіки руху, руху тролейбусів приватним перевізникам, щоб вони орієнтували свої розклади під розклад руху тролейбусів. Тобто, таким чином пару тижнів треба на те, щоб... Приватники розробили графіки, узгоджили їх між собою і узгоджували Міською радою. Тоді ми зможемо їх оприлюднити.